бачення у гайвіту монтажу. Ну що нам надважливо. Був насичений на різнопланові заходи і події. Сьогодні відбулася сесія, пленарне засідання Бучанської міської ради. З того переліку питань, які ми розглядали, ми сьогодні схвалили муніципальну програму «Дома краще». Переселили в модульний будиночок. І вони говорять про те, що чекають другої черги для відновлення будинку. Ну, що нам надважливо не лише мати глибоке внутрішнє переконання, що ми робимо вірно, а переконати в тому, щоб власники своїх помешкань, після того, як ми демонтуємо, а в подальшому відбудуємо, а ми розуміємо, що це буде в наступному році, а можливо в інший термін, як будуть розвиватися події. Відбудемо 14 будинків, як правило, це категорійні родини, які мали багатодітні або